Крутий поворот, що у селищі Гришківці, поновив свою сумну славу небезпечного місця. Там зіткнулися «Фольксваген» та «Пежо». Аварія, якої могло не бути, кажуть інспектори ДАІ, якби не обставини. Водій автомобіля «Пежо» не справився на заокругленні по мокрій проїжджій частині, не справився з керуванням, перевищив безпечну швидкість. Не справився з керуванням, виїхав на полосу зустрічного руху і здійснив зіткнення з вантажно-пасажирським автомобілем «Фольксваген ЛТ-35». Унаслідок аварії хлопець, що був за кермом «Пежо», загинув. Водій мікроавтобуса не постраждав. Каже, врятували подушки безпеки.